У Львові провели 6 надскладних операцій зі вживлення стовбурових клітин. Першими пацієнтами стали діти. Новітню методику лікування львівські медики застосували у важких випадках ортопедії. Результати позитивно вразили не лише хірургів, а й самих пацієнтів. З дівчиною, яка наважилася на таку операцію, поспілкувалася Христина Гашенко. Тою рукою я могла нормально, а тою рукою вона в мене виверталася в другий бік. Божена народилася із патологією лівої руки. Через зрощення променевої та ліктьової кісток її долоня була неправильно обернена. Важко було тарілку взяти, важко було все. Через це в дівчини виникали чималі комплекси. Мені було тяжко з ним жити. Бо я постійно її ховала, і в мене таке було завжди таке враження, що вони звертають на то увагу. Що я завжди ту руку постійно кудись ховаю. У мене от всі куртки, в мене вони всі є з кишенями. В мене навіть вже в привичку війшло, що я ховаю руки в кишені. Шанс відновити функціонування руки раніше ніхто з медиків не давав, розповідає бабуся. Про новітні методи лікування Леся Степанівна випадково дізналася у лікарні Святого Миколая у Львові. Зразу ми позгодилися, ми навіть не знали, що, до чого, як воно буде, тому що то було для нас нове слово навіть, що тут така операція, і то все. Божену у львівській лікарні прооперував італійський хірург разом із місцевими медиками. Спочатку лікарі скоригували кістки руки дівчини, а згодом вживили стовбурові клітини. І лікарям все вдалося. Через місяць Божена уже сама порається на кухні. Зараз я беру його прекрасно, мене нічого не болить, бо воно є легке для мене. Воно є легке, і я можу його вільно як вилити, так і налити. Дівчина потроху навчається робити всю хатню роботу і навіть може вправно гортати сторінки книжки. Та найголовніше, Божена вчиться жити без комплексів. Мені добре з рукою, мені добре зі всім. І порівняти колись, і порівняти зараз, можна сказати, це дві різні людини, дві різні руки. Львівські медики разом із італійським колегою провели 6 унікальних операцій із вживлення стовбурових клітин. Їх взяли із жирової тканини пацієнтів. Це надскладна сучасна методика лікування в регенеративній медицині, яку італійці вправно застосовують. Це так звані первинні стромальні клітини, вони є фактично у всіх органах, у всіх тканинах нашого організму. Але їхня здатність і їхня особливість полягає в тому, що вони можуть ділитися і спеціалізуватися в будь-які інші тканини, які хворі, або клітини, які хворі, і тим самим сприяти загоєнню. Зазвичай львівські медики використовували стовбурові клітини в підживленні шкіри після її нарощення, а ще застосовували при руйнуванні кісток у дітей. Фактично, наша мета – не допустити до тих наслідків. Якщо ми зможемо втручатись в цей процес на ранніх стадіях, то я думаю, що ми зможемо запобігти розвитку цих захворювань. Відтак, львівські медики планують вживлювати стовбурові клітини не лише в ортопедії, але й у пластичній хірургії. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці. Телеканал «Інтермарафон», єдині новини.